Украина получила официальный статус участницы партнерства «Биориц» – международной инициативы равных прав и возможностей для всех. По словам первой леди Украины Елены Зеленской, благодаря такой инициативе украинки реже будут становиться жертвами домашнего насилия, а перед людьми с инвалидностью откроются новые возможности для самореализации. Я дуже щаслива, що була на початку цього шляху. Дякую всім, хто сьогодні тут зібрався, всім послам, представникам міжнародних організацій, нашим депутатам, нашому прем'єр-міністру Денису. Дякую нашим міністрам, всім, хто буде втілювати наші плани. І я впевнена, що все буде дуже добре, тому що початок активний, енергійний і просто чудовий.